Зерви его захват. Ну, накрыл, что ты ходишь? Что ты ходишь, иди! Ногу вставляй! Ліву ногу вставляй! Ліву ногу, блядь, вставляй! Рівно спину! Спину рівно! Ногу встав йому в руку! Руку встав йому! Ногу встав йому в руку! Лівий! Ліву ногу йому в руку встав! Падай назад! Падай назад! Падай назад! Спади на жопу! І сідай назад! Назад, да, відтягуйся назад. Ногу встав йому в руку. Ногу встав. Перекинь ногу через його корпус. Перекинь ногу через його корпус. Перекинь ногу через нього. І відтягуйся, да, і відтягуйся, відтягуйся. О, от так, відтягуйся. Забери гард, забери гард, забери гард. Забери гард! Забери гард! Підтяни! Гард забери! Забирай його ногу! Качай його, качай мостом. Качай мостом. Хай він шукає опору. Качай мостом, хай. Качни мостом, ноги всередину вставляй свої. Ногу забирай в хавгард. Забирай в хавгард ногу його. Забери його ногу в хавгард. І качай, качай, качай. Качай! Руку, руку, руку! Ілля! Хавгард шукай! Хавгард, хавгард, хавгард! Голову отключи, так! Причем головка туда! Руку подсовывай, причем вгору! Да, затягуй його ногу, затягуй ногу, затягуй ногу. Розвертайся в інший бік. Розвертайся в інший бік. Да, забирай. Андеркук. Лівою рукою андеркук. Розвертайся більше на бік. Розвертайся в інший бік. Розвертай. Заштовхуй його коліна всередину. І розвертай. Розвертайся. Лягай на правий бік. Заштовхуй коліна. Коліна його всередину. Коліна. Заштовхуй коліна його. Коліна заштовхуй і розвертайся. Андерхук і розвертайся. Розвертайся сюди. Да, тяни, вставай, тяни. Давай, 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 давай. Все, проходи гард, проходь гард, проходь гард, проходь гард. На себя, на себя. Проходь гард. Подкрути ногу надо взять. Назад, да, відтягуйся назад. Відтягуйся назад, сідай на п'яточки. Артур, не спеши, все. Візьми руками лапел, хорошо. Да, піднімайся. Піднімайся на ноги! Піднімайся на ноги! Піднімайся, коліна вставляй! Піднімайся! Коліна вставляй! Руки вставь хорошо! Руки вставь! Вставь!
Да, піднімайся на ноги. Піднімайся на ноги. Коліна вставляй. Вставляй коліна.